В Івано-Франківську мінували освітні заклади. Черговий виклик тривоги надійшов на електронну скриньку з сектору комунікації Головного управління національної поліції. Під загрозою небезпеки опинилося близько 3 тисяч учнів. Вибух, як йшлося у повідомленні, мав статися близько полудня. Всі школи в середмісті мають близьке одна від одної розташування. Дирекції навчальних закладів оперативно провели евакуацію дітей. Нам сьогодні в 3-й школі, де я, власне, була присутня, буквально за 8 хвилин вдалося майже 800 дітей, тобто одягнути, відкрити всі запасні виходи, вивезти і з педагогами провести. Особливо відповідальність за дітей початкової школи, тому що це надзвичайно діти маленькі, шестилітки, тому вчителі, які не мають класного керівництва, допомагали вчителям початкової школи швидко одягнути дітей, забрати речі і відвести в більш-менш небезпечне місце. На місце ймовірного замінування виїхали рятувальники, слідчо-оперативна група, медики та кінологи. Вони провели обстеження приміщень навчальних закладів на виявлення вибухонебезпечних предметів. Тут по даних школи зараз працюють слідчо-оперативні групи разом з кінологами та саперами. По проведенню перевірок приміщень буде встановлено, чи це дійсно виклик підтвердився, чи не підтвердився. Значить, представниками кінологічної служби буде проведено обшук кожного приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів. Співробітники патрульної поліції перекрили прилеглі вулиці. Супроводжували дітей разом з педагогами на безпечну відстань, подалі від епіцентру можливого вибуху. На надзвичайну ситуацію в школах учні відреагували відносно спокійно. Кажуть, з особливостями екстреної евакуації класів знайомі з уроків цивільної оборони. Діти всі вчасно були евакуйовані і евакуація пройшла організовано під керівництвом вчителів. Тобто цивільний захист школи спрацював в найкращому режимі і всі діти евакуювалися до білого будинку на площу, і звідти вже батьки забирали маленьких дітей, тому що всі батьки були повідомлені класними керівниками, і всіх дітей розібрали по домах, і діти зараз знаходяться під наглядом батьків. А тут брешуть, напевно, як завжди, так само, як на вокзалі брехали, що замінували 3 школи. Не знаю, нам просто, ми були на уроках, сиділи на уроках, прийшла заучка і сказала: «Всі збирайтеся, йдіть додому». У нас була перерва, ми вийшли в хол, і дзвінок дзвонів 53 рази, а не так, як завжди. Сказали, що ми всі виходили зі школи, а потім сказали, що збирайтеся. Повідомлення про замінування 3 шкіл не підтвердилося, зазначають правоохоронці. Це вже друге неправдиве попередження впродовж місяця. Це або жарти недоцільні, або... Над цим працюють оперативні працівники, які відслідковують, на даний момент встановлюють, проводиться слідство. На даний момент проводиться слідство. Передні версії були, які були біля Нового року, повідомлення близько Нового року, то було повідомлено, що це із російських серверів були повідомлення. Між тим, уроки для учнів шкіл у середмісті відмінено. Дирекція освітніх закладів сподівається вже завтра відновити навчальний процес. Віра Луч, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.